Це бюджет можливостей, він абсолютно збалансований, він дає можливості як для бізнесу, для малого, для середнього, для промисловості, для розвитку нашої економіки, так само він дає можливості і для людей, які потребують бюджетної допомоги, тобто це соціальна сфера, це можливості для подальшого розвитку медицини, це можливості для подальшого розвитку освіти, збільшення заробітних плат. Важливий момент в цьому бюджеті передбачений, закладені кошти на збільшення мінімальної заробітної плати. Він нереалістичний, розумієте? Незрозуміло, звідки береться ці підстави для того, щоб зростання ВВП. Дуже великий дефіцит бюджету, який, власне кажучи, постає питання, навіщо і чим його ми будемо закривати? Черговими запозиченнями зовнішніми і внутрішніми. Вони будуть вкрай дорогими, вони знов лягуть відсотки на відсотки, і знов хтось, ми, наші нащадки, будуть це все оплачувати. Де економічна політика держави? З кого брати податки? Люди повинні заробити гроші, і тільки після того, коли вони зароблять, тоді їх можна оподатковувати. Не піднімайте сьогодні для економіки податки. Нема від ким. Дайте корову перед тим, як доїти, її треба нагодувати. Дайте можливість економіці працювати. Тут уряду треба дуже серйозно дивитись про те, щоб не накопичувати надмірно зовнішні борги країни. Тому що це борги про завтра, їх треба віддавати. Але дефолт не є сьогодні питанням. Треба концентрувати свою увагу над тим, щоб наповнювати бюджет України для формування необхідної видаткової частини. Це те, що мають отримувати люди у вигляді зарплат, у вигляді пенсій, у вигляді соціальної підтримки. І це все напряму пов'язано з розвитком національної економіки. Я не вірю в зростання 4-6% в наступному році, оскільки я навіть аналізую те, що капітальні інвестиції були об'єктивно падали, на 35% тільки тому, що розпочався пандемія і коронавірус. Видаткова частина покривається за рахунок закриття схем і тих маніпуляцій, які були в попередні роки в податковій, на митниці, які раніше були, так би мовити, в тіні, тобто які не поступали в державний бюджет України. От над цим зараз працює Мінфін. Над цим ми працюємо, щоб бюджет був повністю прозорим, наповненим і давав нам змогу виконувати соціальні обов'язки держави. Наступний рік він не буде простим, але ми вважаємо, що ми повністю прорахували всі ризики. Наша дохідна частина є абсолютно чітко прорахованою, і наші видатки є забезпечені. Це головне. Наші пріоритети – це боротьба з COVID, 19 мільярдів на вакцинацію, 2,6. Це мінімальна заробітна плата, це індексація пенсій. Це виплата пенсіонерам 75+. Це соціальні наші зобов'язання. Бюджет должен быть скорректирован. Ну, не можем мы и никогда не согласимся, что выплаты на силовые структуры, причем я армию не беру. Я беру СБУ, администрацию президента, прокуратуры, НАБУ, САП и все эти ДБРы. Суммарно увеличится примерно на 20 миллиардов по статьям. Выплаты на рождение ребенка, вот как были 5 лет подряд 40 тысяч гривен, вот так они остаются. Второй момент – это выплаты по внешним долгам. У нас с вами уже была в этом отношении дискуссия. Прямые выплаты по долгам с бюджета – 160 миллиардов. Это больше, чем финансирование медицины. И третья системная проблема – это поддержка экономики. У вас она свелась только к тем деньгам, которые выделяются на строительство дорог. Безусловно, это важно, но вы свернули все государственные программы практически в бюджете, которые давали возможность экономике развиваться, создавать новые рабочие места. Чего немає серед пріоритетів? Серед пріоритетів нема української армії, серед пріоритетів немає людей. Не треба розповідати, коли ви зменшуєте субсидії майже на 3 мільярди гривень. Не треба. Вони щиро вважають, що наступного року українські підприємства сплатять на 145 мільярдів гривень податків більше. Тобто в них все буде добре. Хлопці, до вас не 30 мільярдів зараз дірка в бюджеті, а 170. А одночасно в цьому ж самому бюджеті вони визнають, що державні підприємства будуть працювати гірше. Тому що дивіденди від державних підприємств вони знижують майже на 44 мільярди. Слухайте, так ви розберіться, у вас буде бізнес краще працювати чи гірше? Давайте скажемо відверті. Назва неповна. Бюджет можливості для розвитку,
Офісу президента, пана президента, його оточення і силовиків. Вперше за історію на більше ніж мільярд заклали ми на Офіс президента. Давайте розберемося, а хто заплатить за весь цей банкет, ну, який вони заклали для президента і силовиків. Перше, цим бюджетом піднімають податки. Давайте подивимося, яких податків. Саме рядка про податки на доходи фізичних осіб. І якщо ми порівняємо, то там зростання на 30 мільярдів. А наступний рядок, який говорить про податки з підприємств, майже не змінений. Так це і є доказ того, що цим бюджетом, в першу чергу, шановний уряд хоче підняти податки на наші з вами зарплати, залізти в наші кармани і покласти ці гроші для того, щоб закрити прірву в 270 мільярдів.